І доброго ранку, дорога Україна, доброго мирного ранку і всім-всім, хто завітав на мій канал. Також сьогодні неділя, я вирішила спекти піцу. Розвожу дріжджі, ось стільки цукру кидаю. Тут у мене молоко і вода 50 на 50. Можна взяти одну воду або одне молоко. Я сьогодні зроблю так. За основу взяла тісто на майонезі, з яким ми пекли пиріжки. Але там я додавала ще здобу, яйця і вершкове масло. Сьогодні сюди вже нічого не буду додавати. Піца ж, як ми знаємо, не здобна. Але майонез, який сюди входить, якби додає все-таки пухкості, пишності. Такому тісту не потрібно давати. Довгий час для підйому. Достатньо там півгодини і можна вже випікати. Знаєте, друзі, я рідко у своїх відео наголошую на те, що борошно потрібно просіювати, тому що вважаю, що це якби обов'язок кожної господині, і всі це знають, не задля того, що там наситити її киснем, а просто задля того, що її і пакують в такі пакетики красиві, але при просіюванні борошна все-таки воно не дуже чисте. От сьогодні я вам і продемонструю, що я познаходила, коли просіювала. Ось дивіться. Взагалі, ви бачите, що борошно не чисте. Так, стільки в мене майонезу? 150 грамів. Сіль із пів чайної ложки. Роблю лунку. Перевірила я свої дріжджі. Отак вони підійшли добре. Якщо у вас свіжі, можна і не перевіряти, бо в мене пролежали так от достатньо довго в холодильнику. Думаю, як вони там живі, не живіші. Так, виливаю сюди в муку. І тісто легко замішується. Спочатку ложкою, тоді рукою. Тут у мене 500 грам муки просіяно. Бачу, що ще треба. Візьму ще дві ложки. Муки йде десь на цей рецепт від 500 до 550 грам. Отак. І залишки. Витираю своєї улюбленої миски і домішую на коврику. Якщо бачите, що починає трохи липнути до рук, можна так от руки змочити в олію. І домішуємо на олії. Муки вже не додавайте, тому що вже тісто хороше, щоб не забити мукою. Так, тісто я вимісила. Дивіться, яке воно гарне, не липне до рук, нічого, таке живе. Скочую колобок. Миску, яку замішувала, змащую олією. Трохи тісто зверху олією. І ставлю на підйом. Ну, зараз тепло. Я думаю, що воно швидко підніметься. З приводу начинки на піцу. Хто що любить і в кого що є. Я м'ясну з відбарним м'ясом, там, з курятиною, чи, роблю дуже рідко. Гриби в мене закінчилися. Люблю із підкапченою ковбасою, але в нашому магазині я її не знайшла. Варену ковбасу це щось. Завозять таке, що неможливо в рота впхнути. Єдине, що знайшла із самого кращого, що було, це сардельки. Отакі сардельки з сиром, моцарелка називається. Я ковбасу ріжу не кубиками, а от такими напівпластинками, тоненькими, можу порізати і кругляшками. Тоді не висипається так начинка із піци. Отакий сир, вибір також невеликий. Надіюся, що він буде
плавитися. Трохи порізала свіжого солодкого перцю. Покладу ще і помідорки свіжі, якщо є, чому ні. І на свій бік я люблю іще капусти трохи. Костя не дуже любить, а я люблю. Колись я спробувала у своєї родички, мені сподобалось. Для соусу буду використовувати отакий вже готовий соус магазинний. Тут є шматочки і овочів. Але думаю, що буду готувати в цьому році сама. Типу сацебелі. То, що помідори у мене цілими не вийде закрити після дощів. Вони всі майже зіпсовані. Так що пущу їх на соус. Думаю, виставлю на канал, ми з вами разом будемо консервувати. І ще взяла і от такі ось приправки. Я люблю також посипати піцу зверху. Тут у мене прованські трави, є сухий базилік. На городі у мене є і такий. Піду ж зараз зірву, свіжий, фіолетовий. Можливо, вкину такого, якщо не полінюся. Поки бігала в магазин і готувала начинку, отак у мене підійшло тісто. Трохи обімну і розділю на дві частини. Одну поки відкладу. Розкачую на муці. Так легше з тістом працювати, воно не стягується, не тікає. Випікати буду от в такій формі, у мене є з дірочками. Трохи змащу олією. Тут діаметр 30 сантиметрів, по-моєму, наскільки я знаю. В цій формі піца швидко печеться так от, і добре пропікається завдяки цим отворам. Якраз одна половина тіста буде на цю форму. Для ніжності я все-таки змащую піцу завжди або ложечкою сметани, або ложечкою майонезу. Ну, так як майонез у нас вже в тісті є, то я змащу сметану. Тоді начинка буде більш соковитою. Далі пішов соус. Так і основна, що є у мене ковбаса. Отак у мене вийшло. Пішло сюди півтора сардельки, я не засипаю прямо повністю, щоб не було начинки більше, ніж тіста. Тепер перчик. Так, трохи капусточки на одну частину, половинку. Помідорчики. Вже красиво і вже можна включити духовку на 200 градусів. Треба трохи підсолити. Базилік на город я так і не сходила ніколи. Посиплю сухим. І прованські травки. Також. Ну і засипаємо зверху сиром. Можна би ще моцарелки або якогось іншого сиру. Ну, є що є. Мяу. Мася, ти будеш ковбаску? Нічого не їсть, а Маська, кроме корма. Як прийшла, так їла все підряд. А тепер отак. Корма спробувала, молоко ще коли-неколи заставимо. А так ото хрумтить і все. Ні ковбаси, ні м'яса, нічого. Так, тепер оцю
Смакоту несемо випікатися. Моя піца спеклася. Провела в духовці 25 хвилин. Покажу знизу, от як пропеклася. Ось така красиве дно в неї. Піцу я розрізаю ножницями, щоб не пошкодити форму. Така скоринка. Думка, чуєте? Єдине те, що сир не тягнеться. І це вже не моя вина, скажімо. Тоненька. Як сказала, я піцу люблю тоненьку. Начинки в міру. Ну, як завжди, відрізала криво. Не знаю, як я так умудряюся, що кожного разу, коли відрізаю щось, чи торт, чи що, в мене так ножниці стають, що це ж треба умудритися так от хвилясту таку лінію зробити. Ну, як можна? А я роблю. Так, пробуємо. Гаряча, соковита, смачна, хрустка. Ще трохи солі не вистачає. Так що, друзі, обирайте перевірені рецепти. Підписуйтеся на мій канал, якщо хочете, щоб далі я продовжувала свої відео знімати. Ми ще з вами побачимось. Пока-пока. Мирного всім неба. Що, Костя, ставимо чайник?